наших нових молодших братів і сестер. Тому зараз я надаю слово президентові університету В'ячеславу Степановичу Рюховецькому. Починаємо новий навчальний рік, дев'ятий рік в житті відродженої Києво-Могилянської академії. І за кілька хвилин на цю площу, якої торкалися ноги, і тут є душі видатних українських діячів, і не тільки українських, які тисячі підготувала давня Києво-Могилянська академія, і вже тисячу, понад тисячу підготувала сьогоднішня Києво-Могилянська академія. Зараз я прошу відчинити браму для студеїв Києво-Могилянської академії, для магістрів класу 2002 року і бакалаврів класу 2004 року. Для студеїв. Отже, тепер ми всі зібралися на цій площі, всі ювіляри сьогоднішнього дня, і професори, і співробітники. Дорогі і найщасливіші сьогодні першокурсники, не менш щасливі студенти магістерських програм, які, правда, дивляться дещо зверхньо і маючи досвід і церемонії посвячення, і вже навіть випуску з бакалаврських програм. Ми всі щасливі вітати вас тут, найкращих з найкращих. Ми здогадуємося, скільки сил ви витратили на цій забаві, тестуванні, і ви перемогли у досить складному змаганні з рівними вам. Ну що ж, ви найщасливіші. Я сподіваюся, що кожен з вас, вступивши на цю святу землю для всієї України і не тільки України, відчуває в душі піднесення і велику відповідальність перед собою самим, насамперед, перед своїми батьками, перед багатьма поколіннями наших предків. Я думаю, що у кожного з вас зараз в душі велика вдячність вашим батькам, які виховали вас, які привели вас
до цього вже дорослого життя, життя, яке так відрізнятиметься від вчорашнього шкільного життя. Ми всі, керівництво університету, викладачі, співробітники, від всієї душі бажаємо вам великих успіхів у нелегких роках, які стоять перед вами, у побудові самого себе і відтак у побудові нашої держави. Сьогодні Україна як ніколи потребує таких, як ви. Ви фактично виросли вже в незалежній українській державі. Ви інші люди, ніж навіть ті першокурсники, що 9 років тому чи 8 років тому прийшли сюди вперше. І з іншого боку, протягом 2000-літ, через те такі мудрі, бо ви почали в цьому тисячолітті і завершите навчання в наступному тисячолітті. Хай вам щастить, хай вам простеляються широкі дороги в майбутнє, а ми спробуємо і покладемо всі сили для того, щоб вам допомогти стати великими людьми. Те, що ви ними станете, ми не сумніваємося. Я хочу ще звернутися до ваших батьків і щасливих в майбутньому і сьогодні. Отже, вітаю вас і зараз за нашою давшою, і цей ваш погляд передасться багатьом-багатьом поколінням наступних студентів Києва. Станете магістрами, ви ще раз будете дивитися, навіть коли ви станете бакалаврами, а потім станете магістрами, вам ще тричі в цьому житті, в житті студента Києво-Могилянської академії випаде можливість передати свої найкращі почуття, свою найкращу енергетику цим поглядом майбутнім поколінням. Своїм ім'ям і совістю клянусь сумлінно опановувати здобутки світової культури, невтомно долати шлях до істини, а пізнавши її, ніколи не зрадити її, клянусь. Бути гідним славних традицій своєї альма-матер Києво-Могилянської академії, діянь її фундаторів, видатних діячів і вихованців Галушки Гулевичівни, Петра Могили, Петра Конашевича Сагайдачного, Григорія Сковороди, Івана Мазепи, всіх вірних синів і донюк України, клянусь. Вірно служити своєму народу, нести йому слово правди і добра, віддати на його благо, здібності здобути знання. Клянусь. Інакше допомагав і допомагає академія. Прошу прапор України на УКМА на ознаку початку нового навчального року. Вельмишановні спудеї, професори і всі, хто причетний
до цього величного і гордого свята. Мене особисто охоплюють два почуття. Почуття великої заздрості і почуття величезної гордості. Заздрості, тому що ви маєте таку щасливу можливість навчатися найстарішому навчальному закладі України і не тільки України. Заздрість, тому що ви навчаєтеся у своїй державі, на рідній землі, відчуваючи десь ті глибинні духовні потоки, які сягають глибин не тільки заснування Києво-Могилянської академії, але й глибин Київської Русі і всього цього духовного потенціалу, який тримав український народ на крилах віри у кращий день, в день своєї незалежності. І друге почуття – це великої гордості за те, що ми маємо такий навчальний заклад, що ми маємо Національний університет Києво-Могилянська академія, який вже має світове визнання, університет, який сьогодні представляє Україну і свідчить перед світом, що ми маємо і престижний заклад, і заклад, який відповідає уже світовим стандартам освіти. Це також надзвичайно важливо. І третє почуття – це почуття надії, яке я хочу висловити від імені уряду України. Надії на те, що приходить сюди в стіни Києво-Могилянської академії майбутня еліта української нації. Приходить той інтелектуальний потенціал, який буде творити нове обличчя України. Це велика зобов'язуюча місія, яка є перед вами. І ця місія повинна бути не тільки усвідомлена, але й реалізована. Бо від того, який ми будемо мати інтелектуальний потенціал, залежить і майбутнє української держави. Ви вже сьогодні взяли на себе справді дуже відповідальну моральну місію перед своїм народом. І це слова не, повірте, невисокі, це слова справедливі, тому що ви кращі з кращих. Вельмишановний пане президент, ректор академії, вельмишановний пане віце-прем'єр, дорогі друзі, звертаюсь до вас, першокурсники, словами привіту, щирого привіту і добрих побажань вам. Важко виступати після таких знаних вчених, політиків, ораторів, які виступили переді мною. Але мені хотілося б сказати про те, що вони сказали, може трошки іншими словами. Це свідчить про те, що у нас спільність думок, спільність поглядів. Так. Виявили у створенні академії. Я пригадую, що були дуже великі складнощі. Всі, знаєте, в пострадянській державі в 92-му році було дуже важко щось в Україні зробити, щось незвичайне. Чого у нас вистачає, не вистачає сьогодні? Це брак відданих справі незалежності України кадрів. У нас є, я вчора делегація, сказав, керівників районних адміністрацій, тобі мови. От ви, люди, які не запросували, проголосили патріотизм, професіоналізм і порядність. Ваша академія, слава Богу, це робить. І тут дійсно іде патріотичне виховання наших людей. Ви опанували, опануєте українську мову. Миколі Григоровичу, Геннадію Йосиповичу, ці люди дійсно від самого початку свято, але завтра починаються будні. Ви зустрінетесь в аудиторії з вашими викладачами. Дорогі друзі, мені випала висока честь привітати вас від ім'я викладачів, професорів,
з якими вам судилося спілкуватись впродовж всіх наступних днів, місяців і років, які ви проведете в стінах Могилянської академії. І зараз зараховані до лав студентів бакалаврату, я щиро вітаю шановне панство, які минули з часу відродження Могилянської академії. І ще одна дата, дата, яку через місяць ми з вами будемо святкувати. 385 років минуло з того часу. І зрозуміло те, про що ми з вами будемо спілкуватись під час занять, суттєво відрізняється від того, про що говорили професори і студенти, які збирались в аудиторіях Могилянської академії 300 і більше років тому. І все ж таки, носячи високе ім'я університету Києво-Могилянська академія, ми прагнемо слідувати тій славетній традиції, яка закладена була нашими попередниками. До найкращих здобутків культури всього людства. Я щиро вітаю і сьогодні серед нас, отут в ряду професорів і викладачів, наших шановних гостей, професорів з Канади, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, які приїхали для того, щоб разом з нами завтра ж прийти на зустріч з вами в аудиторії і передати вам свої знання, здобутки культури їхніх народів. Від початку Могилянська академія – це, власне, і була співдружність. Ось примушувати вас запам'ятати все те, що знаємо ми. Ми розуміємо, що сюди прийшли свідомі люди, які прагнуть здобути магістерські програми. З висоти свого велетенського, тепер вже бакалаврського досвіду, запрошую до слова слухача магістерської програми «Історія». Шановна громада, дорогі першокурсники, сьогодні особливий день, тому що ви вступили на шлях, на нелегкий шлях здобуття вищої освіти у найкращому університеті України. З свого досвіду я хочу сказати, що ви будете мати велике задоволення від навчання та спілкування з викладачами нашої Альма-Матер. А тому від імені усіх випускників 2000 року я хотів би вам побажати витримки в підготовці до важких семінарів, оптимізму під час сесії, а також знайти нових друзів. А ми ж, студенти магістеріуму, сподіваюся, матимемо ще два роки, два щасливих роки в нашій рідній академії. Випала велика честь представити двох людей, доля яких занесла їх далеко від України. Вони не шукали легкого життя там. Це наша покручена, кривава історія гнала цих людей через океан до Америки. І там вони, почавши з нічого, з нуля, але маючи відвагу, маючи здібності, маючи любов до України, почали будувати себе і своє життя. Вони стали великими професіоналами. І якби на якийсь інший народ, то вони могли б забути спокійно про ту далеку землю, яка не так гостинно з ними повелася. Але наш народ великий саме і тим, що ніколи справжні його сини не забували про матерну землю. Пані Ольга Дужа і пан Ярослав Дужа є великими меценатами Києво-Могилянської академії, але не тільки Києво-Могилянської академії. Вони багато допомагали, щоб українська освіта і наука постала на американському континенті. Відомий Гарвардський інститут українських студій. Вони багато допомагають у виданні книжок. І
я запрошую сюди на цей подіум людей, яких я дуже люблю, дуже шаную, людей, які, між іншим, дали на розвиток Києво-Могилянської академії 100 тисяч американських доларів, замість того, щоб віддати їх навіть своїм дітям, яких у них є троє, і онукам, але вони розуміють, що вам це теж потрібно. Пані Ольго і пане Ярославе, прошу вас сюди на подіум. Пане президенте Києво-Могилянської академії В'ячеслав Степанович Гріховецький, пане віце-прем'єр міністрів, пане Микола Григорович Жуїнський, пані майстер церемонії Наталя Рудольфівна Шумкова, достойна святкова українська громада. Важливим є одержати освіту наукову, економічну, політичну чи мілітарну. Але, на мою думку, важливішим є, що ми за собою лишимо, підчеркаю ми, бо хотілося б менше чути про ми і ви. Єднаємося в церкві і громаді, а місце певне нам буде на вольних народів естраді. Наші таланти мають працювати для України і творити патріотичні уряди, адміністрації, які так гідно і достойно започаткував прем'єр-міністрів Віктор Андрійович Ющенко. Наш народ благословенний, а в нас Бог благословить тих, що дають, і тих, що приймають. А ми, всі ми благословенний народ, ми живемо, працюємо і творимо в двох століттях, в двох тисячоліттях. Ми святкували хрещення України. Ми святкуємо народження Ісуса Христа 2000-ліття. Ми в останньому столітті відновляли українську нашу державність 4 рази. Тож благослови, Господи, президента України Леоніда Даниловича Кучму. Благослови прем'єр-міністра Віктора Андрійовича Ющенка. І врешті благослови, Господи, президента Києво-Могилянська академія В'ячеслава Степановича Дріховецького. Добрим здоров'ям на многі та благі літа. Слава Україні!
за велику допомогу в розбудові Києво-Могилянської академії. Я нагороджую цим прекрасним сертифікатом родину Дужих, пані Ольгу і Ярослава Дужого, як членів нашої довірчої ради. Лише великі меценати удостоюються честі дістати цей славний диплом. Ми зараз підготували енциклопедію Києво-Могилянської академії, де зібрана інформація про найвидатніших і скромних, але тим теж високих випускників Києво-Могилянської академії. Я певен, що ми, до речі, панство дуже дало 10 тисяч доларів на видання цієї енциклопедії. Я переконаний, що ми видамо і енциклопедію наших благодійників, починаючи від Галшки Головичівни, Канашевича Сагайдачного, Могили, Мазепи і всіх інших славних діячів. Мені є велика приємність вручити цей скромний знак нашої вічної любові до пана Ярослава і пані Ольги. Час відкривати навчальний рік. Але, по-перше, пан Ярослав хоче сказати два слова. З присутньою тут дружиною моєю Олею ми сердечно дякуємо Академія за це високе і престижне відзначення і з великою приємністю його приймаємо. А я, який знову буде щасливлювати наших студентів своїми лекціями. Пане професоре, скажіть пару слів. Це так справді не заплановано, але я думаю, що оскільки професор Піч прилетів з Німеччини, у нього нема джетлегу і він спокійно може виступити. Я живу українською мовою. Що я хотів сказати? Смисл університету – це є єдність професорів та студентів. Дякую. А тепер несподіванок не буде. Я, президент Національного університету Києво-Могилянської академії, оголошую академічний рік 2001 року, унікальний рік перелому тисячоліть, відкритим.
що ж, друзі-першокурсники, тепер ви повноправні члени нашого великого університетського товариства. Лекція, яка завтра розпочнеться о 10-й годині, буде називатися «Як в факультеті оволодівати новими знаннями». А сьогодні ще свято. Сьогодні ми можемо ще собі дозволити трошки повеселитися і бути несерйозними. Відкриття виставки відомого українського художника Веніаміна Кушніра. «Многовіст 2000». Ну і пізніше дискотека. Дискотека і виступ студентського театру «Людос» з новою прем'єрою, виставою на ходулях «Карнавал». Що ж, по найкращого. Зустрінемося завтра. Передаємо вам сердечні вітання від професора Мулана Прицяка. О, дуже раді. Спасибі. Те, що говорив Миколаївський, то це правда щиро. Глибоко дякую. Що ви робите взагалі для України? Людники, маємо на що Україну? Правильно, без більше немає. Немає іншої України, немає другого Дніпра. Приємно на себе цей обов'язок віце-прем'єрства. Я президент мене на цю посаду рекомендував. А якщо б ви не хотіли приймати, ви б не прийняли. Безперечно. Ви дуже правильно сказали. Я тільки що від президента, я в нього якраз був, доповідав йому про ту ситуацію на Миколаївському області із зараженням місцевості, отруєнням людей. Виявляється, що все вже минуло. Попросити, може, трохи тише. Як до тебе йду. Рано вертаємо сюди на землю. І ходіть на дому. Ходіть додому. А де ж гроші живуть? На третьому поверсі 5 кімнат. Коли можна завтра? Можна? Прошу. Говоріть на мене. Добре. Я сьогодні дуже щасливий, тому що тут у нас в академії дуже великі наші друзі, приятелі Києво-Могилянської академії, пані Оля і пан Ярослав Дужий. Вони, як і багато інших, сотні, а може вже й тисячі людей, допомагають відроджуватися Києво-Могилянській академії. Той внесок, який вони зробили і який ще будуть робити і будуть працювати з нами, він є неоціненним для розбудови не просто Києво-Могилянської академії, а розбудови України. Бо саме ці молоді люди, яких підтримує панство Дужих, вони збудують ту державу, про яку мріяли і Дужі, і весь наш Дужий-Дужий народ. А якби ви зверталися до тих людей, які ще могли би долучитися до цієї справи, що би ви сказали про важливість оцих пожертв? Я би сказав таке, що дорогі наші брати і сестри, сьогодні Україна, українська політика твориться саме в університетах. І якщо ми не розуміємо, що саме тут будується Україна, не деінде, то ми в черговий раз можемо програти нашу боротьбу за нашу незалежність. Тому що так вже склалася наша історія, що тільки це покоління може збудувати справді незалежну і багату Україну. Отож, думаймо про те, якою вона, наша Україна, буде у 3-му тисячолітті, 21-му столітті. Дуже добре. Козацький і дуже нікому не знищити, бо козацький дух є незнищимий. Дуже велике прохання за мене. Він як Сфінкс відроджується до нових завдань завтра, які нас чекають. Видом наших нових кадрів студентів, які мають будувати нову адміністрацію України. Нічого кращого нам не могли зробити, як запросити нас на таке святкування.
ми дуже гордимося нашими студентами і нашою академією. Дуже зворушені. Прекрасно свято відбулося. Дуже дякую. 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 Все, Вікторе, зробили. Thank you.
йдемо. Все, ми прощаємося. Я їду до Вільні, бо вона там сама. Я з вами говорю, я з Києва, з Кіркома 20. Наче ж середа. Інше я такий Ну куда ты?